7.30, час новин на Суспільному, у студії Анна Іщенко. Покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України та молебень Черкаському Свято-Троїцькому соборі. Такі заходи сьогодні о 10-й відбудуться в обласному центрі до Дня гідності і свободи. Про це повідомили у прес-службі Черкаської обласної державної адміністрації. О 17.30 на площі біля міського конкому демонструватимуть архівне відео з цих подій та згадуватимуть, як відбувалися майдани у Черкасах, розповіла член міського виконкому від громадськості Діана Тясько. Нагадаю, День гідності і свободи в Україні відзначають щорічно 21 листопада. Цього дня у 2004 році розпочалась Помаранчева революція, у 2014-му – Революція гідності. Танцювати фрістайл навчає свою собаку 16-річна Анна Сторчеус із Черкас. За півроку, зі слів власниці, бігіль Хена опанувала чотирилапі па і почала відчувати ритм. 27 жовтня вони вперше представили область на змаганнях із собачих танців «Осінній бриз 2019» і здобули третє місце. Нині дівчата готуються до наступного конкурсу, який відбудеться у столиці взимку. На тренуванні побувала Ольга Котляр. Розпочинають тренування із розминки. Перш ніж почати танцювати, Хена виступала на змаганнях з аджиліті, говорить її власниця. Це вид спорту, де собака має подолати смугу перешкод. Ми з самого дитинства вчили трюки. І от, дізнавшись про цей вид спорту, я вирішила, щоб не спробувати всі ці трюки поєднати в щось одне цілісне і досить круте. Це відео зі змагань «Осінній бриз 2019» – дебют черкащанок. Аби виконувати трюки, Хену доводиться заохочувати, додає Анна. У мене бігалі, це порода, яка дуже любить їсти, тому от за їжу вона готова все зробити, і любу команду, і в будь-якому приміщенні, в будь-яку погоду, хоч вийде в неї в дощ. Керівник гуртка, юний кінолог, де займається Анна і Хена, Олександр Толстоп'ят, каже, опанувати танці може кожен собака, але для цього потрібен досвід. Бажано, щоб ця собака була темпераментна собака, щоб був темперамент, бистра, швидка собака, тобто не флегматик, щоб була бистра собака. Тоді з цією собакою, маючи певний досвід, певні тренування, можна добитися доброго результату. Улюблений елемент Хени – стрибки на спину і кроки по стіні. В неї є мізки, вона вміє думати, сама щось може предложити. Тобто вона може обідатись на мене. Якщо щось не так сказати, сказати ні, це неправильно, вона може обідатись, піти і лягти на свій диванчик. Музику для виступу слід добирати так, аби тварина не злякалася мелодії, говорить Олександр Толстоп'ят. Є звукові різні моменти, це для цього треба теж, використовуючи музику, це враховувати, тому що різні собаки є, і резонансна нервова система собак трошки різна, в одних більш міцна, в других трохи слабіша, і тому треба тембри цих підбирати, музику можна великими басами, так називаємо, да? Можна собаку трошки, не добитися того чи іншого результату. Наступні змагання із собачих танців «Київська Русь 2019», у яких Анна і Хена братимуть участь, відбудеться у столиці 7 грудня. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. У Черкасах облаштовують ще одну зупинку громадського транспорту. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Нині монтують основу зупинки Казбецька, після чого буде встановлено і каркас, і облаштовано прилеглу територію та пішохідні доріжки. Всі роботи виконує комунальне підприємство «Челуаж». За словами його керівника Олексія Мельника, у Черкасах від початку року встановлено 10 нових зупинок громадського транспорту. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 8:00. До зустрічі!